Києві утворюється 1 200 000 тонн. 1 200 000 тонн утворюється, знаю, в Мюнхені, напевно. Європейці вирішують це питання не розділенням на 20 елементів вдома, а спорудженням сміттєпереробних потужностей. Переробка сміття. Це вирішується таким чином. Відповідно, тільки таким чином ця проблема може бути вирішена і в Україні. І вона буде вирішена набагато швидше, коли законодавці ухвалять створять законодавче поле, яке дасть можливість це зробити. 450 тисяч тонн – це об'єм відходів, яких ми захоронили в минулому році. Відповідно, закрити це підприємство, закрити полігон для прийому сміття, не маючи альтернативи, куди це сміття буде доставлено, ну, напевно, неможливо. Закриємо в'їзд на полігон, повісимо замок на ворота, не зникне ні запах, не зникне нікуди фільтрат. Потрібно знешкодити весь фільтрат, потрібно зробити так, щоб фільтрат більше не утворювався, а саме накрити це сміття, яке вже тут є, відповідним шаром суглинку, спеціальної плівки, зробити дегазацію полігона, для того, щоб позбутися запаху. Зверху накрити шаром родючого ґрунту, на якому посадити траву. Так виглядає рекультивація, в двох словах. Є декілька технологій переробки сміття. Перший – це просто захоронювати, це те, що ми бачимо поки що в Україні. Другий – це спалювати, термічна обробка. Це коли спалюється сміття, і при цьому виділяється енергія. І механіко-біологічна технологія, на яку ми орієнтуємося. «Київспецтранс» планує реалізувати проект саме з будівництва заводу потужністю 450 тисяч тонн, аналог тому, що приїжджає сюди на п'ятий полігон, саме за механіко-біологічною технологією. Що вона передбачає? Відділення органічних відходів від неорганічних. Так працює це в цивілізованих країнах. Так буде працювати в нас. Ми це зробимо. В Україні жодного такого підприємства немає. Відповідно, перейняти чийсь досвід і сказати, що такий проект в Україні був реалізований за 2 роки, ми зробимо його не довше, ніж 2 роки, ну, ми не можемо сказати, тому що прикладів реалізації немає. Ми орієнтуємося на 21 рік. Ми вважаємо, ми ставимо собі цю мету. Сморід з кожним роком все посилюється і посилюється. Все частіше він буває. Смердить десь раз в 2 тижні, можна сказати. Дуже сильно смердить. І на полігоні так не смердить, як у нас. Ця сторона гвоздова, ну, кренечі, коли на них йде повітря, і ходосівка ось поряд теж страждає. Ну, ходосівка ще більше страждає від фільтрату. В ходосівці живе відомий співак Павло Зібров. Він зробив озеро дуже штучне, дуже гарне, запустив рибок. Через деякий час потік фільтрат з полігону, і всі рибки подохли. Поки що ми трошки в шоковому стані від проєктів реконструкції і рекультивації полігону. Тому що обіцяна дата 1 жовтня 2018 року про закриття полігону, яка була прийнята на сесії КМДА 2 роки тому, вона не буде реалізована, це розуміють всі. Але ці проєкти реконструкції і рекультивації 2 карт, вони забезпечать постачання сміття там мінімум ще на 6 років. За 2 роки заводу не з'явилося, тільки наміри його будувати. Ділянки, начебто 2 ділянки від КМДА для спалювальних заводів є, але ще не почато будівництво. І коли воно буде почато, невідомо.